Зранку під Верховною Радою генеральне прибирання. Дівчата з віниками натякають, парламент слід звільнити від існуючого депутатського складу. Активісти вимагають перевиборів з новим законодавством, відкритими списками та зменшенням прохідного бар'єра для партій. Ці люди не мають ніякої поваги в суспільстві і не мають ніякої довіри в народу. Тому ми маємо їх відправити відставку і обрати нормальних людей, яким довіряє народ. Тим часом у парламенті чергова хвилина мовчання. Цього разу тут вшановують пам'ять загиблого екіпажу літака Іл-76 та 5 прикордонників, убитих під Маріуполем. Україна ніколи не забуде імена своїх героїв. Держава виконає свій обов'язок, подбавши про родини загиблих. А вбивці не сховаються від суворої кари. Ідею активістів, які вимагають перезавантаження парламенту, коаліційні фракції підтримують, принаймні на словах. В ударі запропонували найкоротший шлях до проведення перевиборів – саморозпуск. Пропонуємо ухвалити постанову, в якій оголосити про саморозпуск Верховної Ради України і звернутися до президента України з пропозицією призначити дострокові парламентські вибори у визначенні Конституцією строки, а тим часом опрацьовувати виборче законодавство. У «Батьківщині» таку пропозицію колег розкритикували, назвавши неконституційною. Основний закон передбачає 3 підстави для розпуску парламенту – відсутність коаліції, відставку та неформування уряду в 30-денний термін, а також непрацездатність Верховної Ради. Немає такої можливості, як саморозпуск парламенту. Це питання відноситься до компетенції Конституції, і таке питання може бути вирішено тільки в спосіб конституційний. Питання про саморозпуск – це є політичне питання, яке ні до чого не зобов'язує ні парламент, ні президента. Якщо нам це не потрібно, зараз посадимо юристів, і ми знайдемо 101 пункт, чому це не можна робити. Навіть останні наші 3 місяці роботи Верховної Ради, якщо так глибоко проаналізувати з конституційної точки зору, то багато є питань до Верховної Ради. Напруги довкола виборчого питання не витримала система Рада. Пульт для голосування депутата ударівця Миколи Паламарчука довелося замінити. Він задимівся під час перерви. Питання перевиборів депутати так і не узгодили, як і звернення до президента щодо введення воєнного стану на Донбасі. Запровадити особливий режим у Луганській та Донецькій областях вимагали «Батьківщина» і «Свобода». Депутати прогнозують, рішення про воєнний стан можуть ухвалити уже в четвер-п'ятницю. Ми обговорили це, вносимо зміни, лідери фракцій, президент, вони зустрінуться, приведуть цей документ до спільної такої думки і ми проголосуємо його цього тижня в кінці. Окрім запровадження воєнного стану, у парламентському зверненні до президента є вимога наглухо закрити кордони з Росією, припинити з агресором військову співпрацю та призначити нових керівників силових відомств.